Музичній школі у Великих Кримках Лобинського району більше 45 років. Понад 90 учнів вчаться там на вокально-інструментальному та хореографічному відділах. Нещодавно школу почали активно реконструювати. Оновили фасад, вставили нові вікна і двері. А головне, повністю перекрили дах, який до цього у кількох місцях протікав, створюючи постійні проблеми освітянам. Покрівля була замінена повністю. Тепер немає в нас протікань, були зроблені отліви, все знаходиться у хорошому стані. Всередині вже не порти той естетичний вигляд цих кімнат, де проводять свої заняття по хореографії, навчаються на різних музичних інструментах, гітара, баян і так далі. І це мене радує, це мене тішить, що нам вдалося разом з моїми колегами-депутатами районної ради. Втім, не тільки музична школа у Великих Кримках отримала нове життя. Інші об'єкти соціальної сфери там теж було відремонтовано. Виконано ремонтні роботи по музичній школі, по благоустройству населеного пункту, ремонт покрівлі у больниці Великі Кримки. Так, потім меморіальний було повністю капітальний ремонт зроблено меморіального комплексу. Так що благоустрій Дома культури. Благодаря співпраці місцевої, районної влади, обласних депутатів, співпраці депутатів всіх рівнів Соціал-демократичної партії. Депутат обласної ради від Соціал-демократичної партії Микола Первак пишається тим, що разом із колегами доклали зусиль, аби Глобинську об'єднану територіальну громаду вважали серед кращих у нашій державі. Завдяки нашій такій плідній роботі, сконцентрованій роботі, навірно, це дало можливість громаді, об'єднаній громаді, Глобинській громаді вийти на ті рубежі. Вона сьогодні має місце серед 200 кращих об'єднаних громад в Україні. Анатолій Васевич, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».